Юні мешканці Подільської громади взяли участь у міському конкурсі дитячих малюнків «Безпека дорожнього руху – це життя», який був організований на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Він був проведений з метою запобігання дитячому дорожньо-транспортному травматизму, формуванню в дітей та підлітків навичок безпечної поведінки на вулицях і дорогах, удосконалення та узагальнення знань безпеки дорожнього руху, правил пішоходів, безпечного поводження під час руху до школи і додому. Згідно з координаційним планом міських заходів та з метою запобігання дорожньо-транспортному травматизму серед дітей та підлітків, на базі нашого закладу Центру дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради мав місце конкурс дитячого малюнку «Безпека дорожнього руху». Було представлено на конкурс дуже багато робіт, і всі роботи, ви бачите, тематичні, і саме розкрили суть теми. А тема була цього конкурсу «Безпека дорожнього руху – це життя». Кожна дитина намагалася відтворити своє бачення цих правил дорожнього руху і те, як повинні саме діти поводитися під час гри, під час дороги до школи, під час дороги додому. Прийняли участь всі школи Подільської територіальної громади, тому що у нас зараз доєдналася ще Липецький навчально-виховний комплекс. Отже, до конкурсу, до розгляду було представлено 38 робіт. По дитячих малюнках було видно, наскільки важливо сьогодні дотримуватись правил дорожнього руху, берегти себе та оточуючих, знати та використовувати в щоденному житті правила дорожнього руху. Адже від цих знань напряму залежить життя і здоров'я дітей. Отож, цей традиційний конкурс оцінювала компетентне журі. Місця розподілилися слідуючим чином. Перше місце у нас посів загальний заклад середньої освіти, це номер 5. Вони набрали найбільшу кількість балів, тому мають перше місце. Друге місце розділили між собою два заклади, це школа номер 1 та школа номер 4. Вони набрали по 41 балу. І на третє місце у нас вийшла школа номер 8, у них 40 балів. Вітаємо всіх учасників та переможців конкурсу і сподіваємось, що завдяки вашим глибоким знанням з правил дорожнього руху наші дороги стануть безпечнішими, а учасники дорожнього руху – уважнішими та вічливішими.